Добрий вечір. Сьогодні ми будемо робити зерно суміш для кіз. Я використовую для цього таку 20-літрову бочечку. Сюди намішую зерно в определених пропорціях. І мені цієї бочечки вистачає на 3 дні для маленького стада з 13 голів. Що я кладу в зерносуміш? Моя зерносуміш складається з овса, ячменя, кукурузи, пшениці, льняної макухи і льняної і макухи соняшникової. Поїхали! Чому саме бочечку використовую для зерна? По-перше, вона не настільки велика, щоб її принести можна було зручно з іншого приміщення, бо зерно у нас зберігається в іншому приміщенні, не разом з козами. Бувають такі випадки, що кози розкривають ємкості для хранення зерна, переїдають, тобто мене це не влаштовує. По-друге, вона закривається, і навіть якщо хтось відкриє загорожу, вийде, то у нас не станеться такого випадку, щоб переїли. Як роздаємо зерно? Зерно роздаємо кожній козі окремо. Пайка у кожної кози своя, тому що різний стан козочок. Хтось іде, зараз запускається, у когось термін вагітності вже більший, хтось по віку, по вазі менший або більший, тому кожна козочка отримує свою пайку. Ті козочки, які вже знають, що таке доїльний станок, вони отримують зерно, виходячи в нього індивідуально, я накладаю сюди. А в інших варіантах використовую відерце, насипаю відерце і також згодовую окремими порціями. Основою раціону для коз в зимовий період все ж таки являється сіно. Тому перед згодовуванням зерна обов'язково задаємо сіно. В зимовий період додаю зверху по сіну, не кожен день, але додаю сухе листя горіху. Ну, це з теми трохи йде до дефіциту, мабуть. Ну, мої кошки люблять їдять, залюбки.